Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, важливі для України, для нашого майбутнього. Поговоримо про те, що Трамп вперше за тривалий час інформаційно атакував Україну. Поговоримо про заяву Зеленського, що він не цукерка конфет, не коробка цукерок. Хоча відверто, якщо і коробка цукерок, то трохи прострочених. Поговоримо про заяви народних депутатів, які викликають питання до їх психологічного стану, а також чи не вживають вони наркотичні якісь речовини. Поговоримо про багато чого. Про все це будемо говорити сьогодні з людиною розумною та досвідченою і з почуттям гумора, з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобренком. Вікторе, вітаю! Доброго здоров'я, Бориславе, доброго здоров'я всім добрим людям. Вітаю тебе ще раз. Скажи мені, будь ласка, ми починаємо не з дуже веселої теми. Учора Трамп вперше за досить довгий час виступив із публічними звинуваченнями на адресу України. Він написав, що США перехопили повідомлення українського уряду, в яких обговорювалась змова з метою перенаправлення грошей США на переобрання Байдена. Думки, які в мене вчора з'явилися, скажімо так, там взагалі ненормативна лексика. Я не жартую, але це не можу казати в ефірі. Він ще й перепостив статтю видання Just News, де стверджується, що інформація про цю схему була отримана американською розвідкою ще в 22-му році, до виборів Трампа і Байдена взагалі. Але це видання засноване відомим протрампівським журналістом і видавцем Джоном Соломоном. От як ти вважаєш, чи справді американська розвідка веде розслідування цієї схеми, чи це вкидання самого видання, причому невідомо з чиєї ініціативи, тому що я почитав американські ЗМІ, вони кажуть, а це може навіть бути не Білий дім. Це взагалі правильно. цікаво. Я так думаю, що... Так. Може Україна стає заручником знову виборів у США? Я думаю, що в Росії, знаючи кремльовські тварі, знаючи, що Трампушка ним маніпулювати легко, саме головне маніпуляції, як от маніпулювати Зеленським. Раніше був там Порошенко, сказати, Порошенко, і все його тіліпає, тепер Залужний його тіліпає. Так само Трампу сказати Байден і демократи, і все. І Трамп пливе. Це ж легко. І якщо ви знаєте кнопку у нарциса, ви ж нажимаєте її з метою отримання результату. І, звісно ж, якщо поставте себе на місце ГРУ або ФСБ, когось із кремльовських, давайте вкинемо Трампу тему. Він же ж поведеться по-любому, що там Зеленський і Україна замишляли допомогти Байдену, щоб Трамп не пройшов. Він поведеться по-любому, він же ж дурачок. Давайте, а як? І далі там, якби загальна мета є, давайте думати, як її досягти. Через кого ми можемо завести, кому може денег дати, когось шантажувати, може там у Епштейна зловили, у Росії ж можуть бути якісь файли Епштейна, от є редактор, його там з малолеткою поймали, давайте ми йому зараз скажемо, що дивись, мало то, що дружина узнає, там весь вільний світ дізнається ти. А тут ми тобі ще там занесемо трошки денег, закинь таку тему, і хтось закидає тему. Тобто ми не можемо, у нас немає доказової бази, щоб сказати, що було саме так. Тобто ми можемо довго спорити і гадати, як саме вкинули, через кого вкинули, кому. Можливо, редактор того видання і сам повівся, тому що там розробили операцію, дуже красиво, там, що ведуться всі. Але по-любому ставимо себе на місце ФСБшників, от уявіть себе, що б ви зробили, знаючи, що є базова установка. Трамп – нарцис. Які больні теми Трампа? Байден – демократи. Окей, що треба зробити? Треба вкинути йому тему, щоб посварити на цій темі Трампа і Україну.
Ну, Тим Зеленський більше, теж що... хвора, Зеленський теж хвора тема для Трампа. Він його щиро Да, ненавидить, як і да, Байдена. Вважає, да, що вони вкрали в нього 46-те президентство. Він це да. каже навіть. Да, да. І тому не люблячи, тобто це використовується, ну, фактично, теми, да, тема Байдена і тема Зеленського. Там, типа, поженили ці дві теми. Тобто, те, що ворог працює в цьому напрямку, ну, давайте не будемо недооцінювати ворога. Він точно працює в цьому напрямку. І цих тем може бути, а ну ще яка тема, а ну ще, а ну там хто відлічиться, а ну як ми заведемо цю тему. Тобто коню понятно. А у Трампа критичного мислення немає. Ну то що, ну він, ну яке критичне мислення може бути у нарциса? Воно ж вивих в чому нарциса? Він же ж себе любить більше, ніж всіх, і думає, що він пуп землі, і що всесвіт рухається навколо нього. Ось він точка, а навколо нього рухається всесвіт. Егоцентричні люди. І тому їх легко підловлювати. Знову ж таки, люди живуть за принципом, їхній головний принцип, є два мнення, моє і неправильне. І тоді таким от нехитрим способом, коню понятно, що вони і ловляться. Трамп і Зеленський, як ото писав Маяковський, Маяковський там, партия Ленин, близнецы, братья, кто более матери истории ценен. Да, мы говорим Ленин, подразумеваем партия, мы говорим партия, подразумеваем Ленин. Мы говорим Трамп, подразумеваем, методи приміняти можна одні і ті ж. Типа знайти тільки, як теж в радянському фільмі, як казав цей, і все-таки, де же у нього кнопка? От якщо знаєш, де у нього кнопка. Де в нього кнопка? Да. Але вони знайшли цю кнопку, і ми бачимо, що вони її користаються. Більше того, це впливає і на заяви, які можуть бути наступними. Ну тому що Трамп це людина емоція. Давай відверто. Так само, до речі, як і Зеленський. Якщо його несе, він вже не зупиниться. І от мене хвилює в цій ситуації, що він знову починає розповідати про аудит грошей, розповідати про 350 мільярдів. При тому, навіть мене не хвилює те, що він бере ці гроші зі стелі, або ідеї зі стелі. Мене хвилює, що в його голові з'являються ідеї, які він дає накази виконувати. І ці ідеї можуть бути шкідливими не лише для України. Я поясню. Для всього вільного світу. Да? Так, і це велика проблема. Тож ті, хто знайшли, як користуватися психологічним портретом Трампа, а ми розуміємо, що в Москві, на превеликий жаль, професіонали, давайте не зневажати ворога в тому в сенсі, казати, та вони все дурники. Якщо б вони були дурники, в них б нічого не виходило. В них є, так, вони покидьки, але в них є розумні покидьки. І ці покидьки працюють проти цивілізованого світу. І от я розумію, що вони можуть і далі натискати на ці потрібні їм кнопки, а проблеми будуть у всіх інших. Це треба робити висновки і думати, що ти робиш. І що ти говориш. До речі, це про нашого президента. А поки я не почав це, друзі, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля? От я бачу вже Київ, Запоріжжя, я бачу Львів, Свеса, Сумщина, Черкаси, Дворічна, Житомир, Біла Церква, Коломия, Запоріжжя знову, Вінниця, Черкаси, Кривий Ріг, Суми вітають, Миколаїв, Ломбардія вітає. Ну, що я можу сказати? Чернігів, Куренівка. Я щось не зрозумів. Куренівка тут, де Троя? Троєщина, де ти? Що ти спиш ще? Троя, центр всесвіту, негайно в чат. Нас Куренівка вже попереду. Ірпінь, Вінниця, Чортків, Тернопільська область, Сіетл. Віктору вітання. А звідки вітання? От пане Тарасе, ну що ж ви пишете Віктору вітання, а звідки не зрозуміло. Заболотів, Миргородщина, пишіть, Кривий Ріг, Братслав, Вінницька, пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, ви наближаєте перемогу. Місто, селище, країна. Не забувайте, будь ласка, ставте зараз вподобайку. Це теж важливо для каналу, це ваша підтримка. І допомога більшій кількості людей побачити це відео. А ще підписуйтесь і коментуйте і поширте. Це теж все важливо. Дякую, що ви активні і не пасивні. Дивись, ровно рік тому
Володимир Олександрович вийшов і, б'ючи себе п'яткою у груди, заявив: скоро Путін помре. От незабаром. Рік пройшов. В мене питання: це Путін якось протидіє, це чи наш президент не піздюкав? Я не знаю, я ж повірив президенту, я чекав. В нього був план перемоги над Ми ж всі віримо президенту, як Так, можна ми не всі віримо, вірити? але він ж ніколи не бреше. А тут пообіцяв, рік пройшов. Нічого не сталося. Воно взагалі відчуття, що він просто обіцяє і далі знову обіцяє, і знову обіцяє, бо люди не пам'ятають, що він обіцяє. А ні, я от дуже добре пам'ятаю, я фіксую його обіцянки. І потім хочу подивитися, а де ж вони виконані? А вони не виконуються. Ну просто не виконуються. Але нова його заява вже не обіцянка, це вже визначення. В інтерв'ю Зеленський заявив: я не коробка цукерок і не машина, щоб мене любили та чи інша людина. Важливо, щоб я відповідав очікуванням нашого народу і виконував свої обов'язки. Якщо б я був дійсно гумористом, то я пожартував на тему, що якщо він і коробка цукерок, то явно вже прострочений. Які є цукерками, але вживати їх не варто, бо буде погано. А якщо серйозно, то скажи мені, будь ласка, чи відповідає Зеленський очікуванням нашого народу і чи виконує він свої обов'язки, ті, які в нього є згідно Конституції України? І чому зараз з'явилася ця заява? Це така в нього реакція на політичну кризу? Ну, раніше він нам розповідав: я президент, Міша, я президент. А зараз в нього я не коробка цукерок. Ну, це трансформація, еволюційний чи деградаційний пішов процес? А він навіть не помічає цього в собі. Він просто його несе. У них же ж метод, ну, що поки people хаває, да, там давайте нести там жуть, чуш, ужас якийсь. Головне нести. Головне, щось треба говорити. Коли говорить нічого, придумуються спеціальні теми, тому що треба гнати, да, там, типа, як то, вітер, ти могуч, ти ганяєш, та ти гониш вітер, да, це ж їхня шуточка з квартала. А, ні, вони на такі, що у них на піаніно граються, хтось інтелектуальні придумав, да, але цей, скажімо так, ну, головне, щоб я там же ж виконував свої обов'язки і відповідав очікуванням українців. Це в корені неправильний підхід. Тобто ми вибрали того, хто через, скажімо, соціологію. Соціологія – це сама більша, ну, зараз найбільші маніпуляції творяться за допомогою соціології. Чому? Тому що ми робимо зріз. Дивимося очікування і лапшу вішаємо, що саме ці очікування я ваші виправдаю. І на чому, які були очікування в 2019 році? Тому що Зеленський... Він закінчить війну. Мало того, вони ж спочатку зробили, що там, типа, що там, типа, порох наживається на війні, війна вигідна, і тому, а ось прийде Зеленський, він щось знає. І знову ж, він з диким відом Гордону казав там, типа, так договоримося посерединки. І всі думали, і у всіх очікування було, що Володимир Олександрович щось знає таке, що ми не знаємо. Ну і всі ж знали, хто такий Володимир Олександрович. Це його була перевага, що його знали не менше, ніж того ж самого Пороха. Да? Там, типа, ну, Порошенко відомий, тому що він найвідоміший кондитер в Україні, найвідоміший там президент. Да? Він, ну, як президента не знати, ну, тільки, може, там якась там тисячна відсотка з тих щасливих людей, які не знають, хто президент в країні. Да? Так само всі знали і Зеленського. І що вони робили? Вони грали на очікуваннях людей. Що він закінчить війну, що буде у вчителів зарплата по 4 тисячі баксів, що у медиків буде мінімум 20-25 тисяч, це ж по цінам 19-го року. А у медсестер 15 тисяч, а у молодшого персоналу буде мінімум 12 тисяч. Ні, це у санітарки 12 тисяч. І всі ж там, типа, пішли голосувати, то що ось ми зараз проголосуємо в 19-му році, а в 20-му вже санітарка буде отримувати 12. От, умовно,
вчителька взагалі 4000 баксів, це ж по ценам там скільки долар, 25 тоді був, да, тобто, ну, сотенку, 100 тисяч гривень. Зараз хоч отримується, при тому, що долар. А навпаки він казав там, типа, даже не думайте, що буде війна, що буде долар по 45. І що? Справдились антиочікування, ті, які він казав, цього не буде в жодному разі, а буде отак. Але зараз очікування людей, що він швидко закінчить війну, тому у нього весь час все крутиться. Він же ж не говорить там, типу, що там зараз я буду займатися тим, щоб, наприклад, Укрнафта знизила ціни на заправках, щоб збити оцей бум, що на десятку. А хто там, типу, Володимир Олександрович, а хто на десятку першим підняв ціни на заправках? А, Укрнафта державна. А скільки ви на цьому заробили? От у мене питання, тож це ж державна. Скільки ви там, і по якій схемі вивели ці гроші? Ну він про це не говорить. Він каже, я мир, він навіть же ж там, я готовий зустрітися з Путіним. Та нафіга Путіну з тобою зустрічатися? Щоб що? От, але він це не пояснює, він говорить, робить заяви, граючи на очікуваннях людей. Тобто вони очікування використовують у своїх піар-кампаніях, що доводить, що це популістичний режим. Тобто, і ще раз, от студентам те, що я розказую, те, що сказав президент Зеленський, він признався в своєму популізмі, тому що тільки популісти використовують очікування людей для побудови власної політики. Тому ми маємо там кешбеки, тому ми маємо Вовину 1000, тому що, багато, на жаль, багато українців хочуть халяви. І Володимир Олександрович їм її обіцяє. Плюс вони хочуть там швидкого закінчення війни, не сходивши самі на війну, да, там, наприклад, там десь потираючи ручки, коли а як хорошо, коли ТЦКшників поб'ють. А як хорошо, якщо хтось там, типа, від бусифікації втік. Я не приветствую бусифікацію, ну, як метод. Але я вітаю те, що молоді, здорові хлопці повинні не відмазуватися, йти на війну. От, захищати свою країну. Але Володимир Олександрович їм не прямо, а косвенно показує, там можна, дураки пішли захищати країну, а ви там ховаєтесь, ви ж мій електорат, тому що це так і є. От, і він обіцяє халяву, він обіцяє там кешбеки, він обіцяє Вовину 1000, він обіцяє закінчити війну, він обіцяє, що Путін скоро здохне. Причому він же ж в даному випадку він говорить правду, але маніпулює. Тобто правдою теж може маніпулювати, тому що він сказав, Путін скоро здохне. Окей, Володимир Олександрович, уточніть, якого числа. То, що і я скажу, Путін, Володимир Олександрович інтелігентний, каже, він умре. А я кажу, Путін здохне, як тварь, собака, От, але коли здохне, ну, я не знаю, за ним же ж там 100-500 врачей ходить в бункерах там під Кремлем. І тому я не готовий сказати, коли він здохне. Але маніпуляція в тому, що ви не називаєте дату, ну кажете очевидну річ, там, типа, Путін здохне? Да, я стверджую, що Путін здохне. Теж. От, я це говорив ще до Володимира Олександровича. Ще коли Володимир Олександрович присмикався перед Путіним і Кадировим, я називав Путіна козлом і казав, що це падло здохне. Ще коли, до 2014 року. Я провидець, але і кожен із вас може сказати, ну да, рано чи пізно, здохли всі уособлення сатани на планеті Земля. Да? Так само здох колись Іванушка Грозний, Петенька Перший, да? Там Катенька Вторая, Сталін, Гітлер. Всі вурдалаки здохли. І Путін здохне вслід за ними. Але коли, ми не можемо сказати, ну, Володимир Олександрович яростно маніпулює. Маніпулює нашими очікуваннями, що він здохне. Так от, маніпуляція на очікуваннях людей називається популізмом. Запишіть собі і завжди кажіть, якщо вам хтось щось обіцяє, от, неоднозначне, там, типа, зменшення доларів, зменшення ще щось, щасливе життя, не зароблене, а на халяву, да, там, типа, ну, то вами маніпулюють, дивіться, навіщо вами маніпулюють? Ну, просто тому, що багато людей наївних. Мало того, я стверджую, що і я в цій категорії трошки є. Це я в політиці не наївний,
Але я кажу, що у мене дуже часто мене дружина поправляє, вона лікар. Коли я побачу десь рекламу пілюлі якоїсь і думаю, цю пілюлю куплю, бо мені ж обіцяють, що Вітя, вип'єш цю пілюлю, від твого діабета не буде. І все, ти спасеш там ногу, там ще що, все буде хорошо у тебе. У тебе буде сахар знову там менше 6. От тільки купи цю пілюлю. И я ведусь. Ну, сейчас-то уже нет, але ведусь. То есть у каждого у нас есть своя кнопка. Ми хочемо здоров'я, ми хочемо там, не знаю, там, що там, на халяву там водки. На чому маніпулював? Жириновський в 93-му році взяв 23% на Росії, 23% ЛДПР його взяла. Девіз Жириновського молодежі ж не знає, а ми-то з Березою вже такі дядьки підтоптані, ми-то пам'ятаємо. Девіз Жириновського на виборах був конкретний. Кожній бабі по мужику, кожному мужику по бутилці водки. І на цьому 23%. Кожен четвертий росіянин купився. Я після того сказав, так на Росії ж дикі люди. Но коли я говорив з професіоналами, да, спрацювало, але коли ми говорили з такими ж самими, я був початкуючий тоді політтехнолог, да, там, я тільки вчився, і мені старий, добрий там, у мене був покойний, царство небесне, Саша Ігнатовський, він каже, так у нас такі самі. Я єдине зараз роблю уточнення, на Росії все-таки дураків більше, тому що виводились як сорт. Тобто все розумне ж виводили, виповлювали вони, да, і тому там дураков більше, ніж у папуасів даже. Але дураки равномірно по всій популяції людській розкидані. От від Homo sapiens, да, насправді людина не розумна, а частково. Є розумні представники. От, але багато в популяції дураків. На Росії трошки більше, ніж загалом по популяції, я ж сказав, що. І тому Володимир Олександрович розчитує на те, що у нас десь, ну, якщо на Росії 25, у нас железно 20% дураків. Тобто кожен п'ятий на вулиці ходить, якому можна повісити цю лапшу. Що Путін, і мало того ж, там очевидні речі говорять, Путін скоро здохне, слава ЗСУ, там ще що, а потім там, типа, любіть мене. І коли ви 5 із 5 тез 4 приймаєте на віру, ну, тому що вони здаються вам очевидними, ви приймаєте і 5. І от цьому і маніпуляція є, в цьому вона і полягає. І тому у нас досі десь у нас завтра на виборах готові в першому турі за Зеленського проголосувати там 22-24%. Навіть не кожен п'ятий, кожен четвертий. Твою дивізію. Після оцьої всієї муті, після Бучі, Маріуполя, після шашликів, після цього всього люди, кожен четвертий українець готовий проголосувати за Зеленського. І що з цим робить? А нічого з цим не робить, тому що дураки плодяться ще краще, ніж розумні. Віть, дивіться, по-перше, тут Тарас Максименко, який тобі вітання передавав, він пише, з Рівного вітання Віктору, з Рівного. Вітання знаю. Да, Тарасу вітання. Вітання Сумщини, ЗСУ, Сміла вітання, Троєщина. Боже, серденько аж затьохкало. Львів, вітання з Німеччини, Херсон, Луцьк, Первомайськ, Дойчланд, Бельгія, з України, так, з фронту вітанечка бачу від кого, Заболотна, Європа. Друзі, пишіть в коментарях. Дякую, що пишете. До речі, ти коли казав про кешбеки, про все інше, ти знаєш, є одна маленька історія. Наприклад, от в Польщі, там відверто керівництво лошари. Могли ж піти тим же самим шляхом, що Володимир Олександрович. Кешбеки роздати, є бачки, все інше. Але поляки знайшли не популістські рішення, а технологічне. І виходить Туск, прем'єр-міністр країни, і каже, для стримання цін в країни на пальне через війну на Близькому Сході, уряд Польщі приймає рішення, знижує розмір ПДВ на пальне з 23% до 8%, а акцизний збір до мінімально можливих ставок згідно правил Євросоюзу. Лошари могли ж роздати всім по 1500 злотих. Ну, а ні, ти бачиш,
Не хочуть вони крокувати цим шляхом Володимира Олександровича. Ай, лошари, а могли ще і електорат собі прикупити. Але дивись, поки Володимир Олександрович хоче сподобатися публіці, відбуваються дивні речі. Ну, от, наприклад, зараз схоже, що процес перемовин помер. Давай відверто, ми ж спостерігаємо, він ніякий. Росіяни навіть не приїжджають вже на перемовини. Але у Зеленського немає альтернативного плану. І він вимушений підтримувати життя в цьому Франкенштейні, в цих переговорах, які нічого заздалегідь не готові були дати, тому що Путін не хоче закінчувати війну, фронт не стабілізований, гроші в нього є, треба, щоб хоч щось було. Так от, при цьому він в інтерв'ю виданню Reuters, це Володимир Зеленський, каже, що Україна серйозно ставиться до мирних переговорів з РФ, зараз увага, і буде краще, якщо переговори з російською стороною вестимуться на рівні лідерів країн. Знову подивитися в очі Путіну. Колишній капітан клубу веселих і кмітливих хоче зустрітися з екс-капітаном ФСБ. От звідки ця тяга до зустрічі з Путіним? Ця зустріч може дати якісь результати? Чи це заява через відсутність просто альтернативного плану? Скажи мені, будь ласка, що відбувається? Рік тому він обіцяв, що той помре, тепер треба з Путіним зустрітись, поговорити. Що це? А в 22-му році, ми ж пам'ятаємо, Зеленський видав указ: я забороняю перемовини з Путіним. Володимир Олександрович, є українці, які дуже мають класну пам'ять і пам'ятають всі ваші заяви. Відміни ж указ. Ти ж заборонив, чи ти нам заборонив? Мені, може, заборонив? Так у мене немає таких ні повноважень, ні можливості вести переговори з Путіним. Ну, я і не збирався, власне. Кому ти указом заборонив вести переговори з Путіним? Відміни указ. Ну, вже ж треба ж діяти по процедурі. Вони наскільки їм плювать на закони, на процедури. Указ – це нормативний документ. Президент заборонив. І тут це той самий президент, чи підмінили, бо це про Путіна кажуть, та це двойник його. Може і у нас, то що я пам'ятаю, той, що на шашлики звав, був цей побритий завжди, і в костюмчики, а це в якомусь лапсердаку і небритий. То може у нас теж двойник, тому що той президент Зеленський забороняв вести переговори, а цей каже, треба. А все чому? Українці, повірте, що це ради вас, тому що ви бідні, убогі, тут там, типа, що ви без мене зробили? А я от хочу. Окей, Путін уже щось не здихає, як я обіцяв, там, типа, ну, треба, значить, вести переговори. А я кажу, Володимир Олександрович, це маніпуляція, це знову гра на очікуваннях людей, що Зеленський може щось знає, може він зустрінеться і скаже, а давай закінчимо війну, а Путін: твою дивізію, оце ідея, оце класна ідея, Вова, чого ж ти раніше не сказав? Знову ж, Володимир Олександрович, якщо у вас є ідея, і ви людям нахлабучуєте, то чого ж ви раніше, навіщо ви 4 роки ждали, коли оце десятки тисяч українців, сотні тисяч помруть, мільйони виїдуть, там, типа, якщо ви знаєте фокус цей, то чого ж ви раніше його не пред'явили? Та ви нам, собственно, його і пред'являли в 2019 році. Загляну йому в очі, там, договоримося посерединки, а зараз що, не виходить? А я стверджую, от я, то, що завжди треба якісь плани будувати, в тому числі на якихось історичних паралелях, в тому числі на якихось припущеннях. І от дуже класне, або не припущеннях, або як на аксіомах, да? Тобто аксіома – це на чому ми базуємося, це те, що приймається без обговорень, ну, типа, як очевидна річ. То треба прийняти як очевидну річ, що Путін хоче, і дуже чітко сформулював це генерал Залужний, да? Там, типа, що мета Путіна, тобто виходимо з того, яка його мета, він хоче знищити Україну. Окей, Володимир Олександрович, прийміть, розумний генерал вам каже, основна його мета, він не хоче миру, не будьте таким же ж дурним, як Трамп. Ну, хоча там же знак рівності можна поставити, да? От, і там, типа, якщо Путін, і виходимо з цього, тобто прогнозуємо ситуацію, виходячи з того, що хоче Путін. Путін хоче завалити Україну.
Але у Путіна є слабке місце, тому що Путін теж нарцис. Ну, не такий, звісно, як Володимир Олександрович. Ну і куди всім уже до Трампушки. Але, тим не менше, у Путін, і це його слабке місце, він же ж дійсний фашист. Він впевнений, що русські вища раса, всі решта менша. І тому в війні, звісно ж, русські повинні победити. Вони ж історію не вивчали, коли навалювали русським скока, ой-ой-ой. І це русські, коли вони воювали разом з українцями, коли у них був командиром танка сержант Петренко, розумієте? І то навалювали. А без цього їм навалювала Орда там, ну, кожен день, от в якомусь там 13 сторіччі, да? Треба виходити з того, що який план Путіна завалить Україну, але слабкість Путіна в тому, що він самовпевнений фашист, расист, і він думає, що їхня раса сильніє. Це фашизм, це нацизм. І тому він думає, що вони можуть перемогти. От його впевненістю треба побороти. Тобто, що треба зробити з Путіним? Щоб він поняв, що нас завалить не вийде. Скільки не воюй. І його зупинити може тільки впевненість, що нічого не вийде. А поки йому, так само як друга слабкість, що Володимир Олександрович, так як і вам брешуть підлеглі, так само брешуть і Путіну. Чому? Тому що з нарцисами так треба себе вести. Казати, все у нас хорошо, он наймудріший, он найвеличніший. І тому комбати, для того, щоб просувалась у них кар'єра, да, там брешуть камбрігам, камбріги в корпус, корпусні Сирському, Сирський там навалює, брехню Зеленському, що все хорошо, фронт стоїть, все нормально, не треба нам нових там мобілізувати, там нічого. І ті, хто говорить правду, як Залужний, тих позбуваються, тому що, гадство, я сижу в теплій ванні, і тут мені ушат холодної води на голову. Кому це понравиться? Да? От Володимиру Олександровичу це не подобається. Але треба, щоб Володимир Олександрович зрозумів, що Путін хоче нас знищити, і єдина можливість зупинити Путіна – це дати йому зрозуміти, що у нього нічого не вийде. Що не вийде нічого. Точно нічого. Там Владимир Владимирович, 100% нічого. Це Володимир Олександрович Владимиру Владимировичу це хоче сказати. Це все туфта. Нічого так не вийде. Але у нас же ж історичні паралелі. А нафіга взагалі вам зустрічатися? Якщо фронт зупиниться і Путін зрозуміє, чи захоче він зустрічатися з Зеленським? В жодному разі не захоче зустрічатися з Зеленським. Чому? Психотип Путіна такий. Він вважає, що є тільки троє людей авторитетних в світі. Сам Путін, Сі Цзіньпінь і Трамп. І він може тільки з ними, як з рівними, говорити. Для нього Зеленський – це вискочка, недоучка, да, там якийсь КВНчик, який його там розвлікав. Тобто для Путіна, але мало того, не тільки для Путіна, для якогось дяді Вані із Рязані, для дяді Вови із Тамбова, приниженням буде зустріч їх як лідерів. Він не визнає, Володимир Олександрович, вас як лідера. І тому єдиний варіант, коли він може зустрітися з Зеленським, це, як він в 19-му році зустрічався, в нормандському форматі, типа ще були ж фрау Меркель, ще ж був там Макрон, і тоді і Зеленський, типа, давайте на наш підсовет визовемо цього ще двоюшника. І тому, можливо, зустріч з Зеленським, коли поруч буде сидіти Трамп, який теж не любить Зеленського по іншим причинам, то із-за Байдена, ну і хворої уяви. А Путін теж із-за хворої уяви, що чудак, який перед ним виступав як КВНщик, да, там казав, Владимир Владимирович, заберіть мене назад, а зараз там вийшов із-під контроля, якби, і теж ж недолюблює Володимира Олександровича. І от вони можуть визвати, тобто зустріч може бути тільки в такому форматі. Сидять два діда і визивають нашого мальчика, там, типу, а ну заходь, а ну розказуй, що там у тебе таке, що ти не хочеш з Донбасу виходити, ти хто такий? Тобто поуніжать. Володимир Олександрович, це не потрібно ні вам, але це не потрібно і Україні, тому що як би я не любив Зеленського, от я поважаю українські інститути і інститут президента. І це я можу стібатися.
Я можу з березою стібатися з президента України, але не Путін і не Трамп. Да? На цьому ми стоїмо. Якби. І тому розуміємо угорців, які сказали Зеленському, нефіг стібатися з Орбана, ми це самі зробимо, а ти там сиди. У мене, до речі, вчора поляки брали інтерв'ю і кажуть, а от скажіть мені, будь ласка, а от це, говорить, дивіться, от цю тему я точно буду не з вами обговорювати, тому що ця тема наша внутрішня. І ми будемо розбиратися. Ви краще скажіть, а от ваш президент, я їм накидав, ой, ну ні, це така тема. Ну от і добре, от ви розбираєтесь зі своїми темами, а ми зі своїми. А міжнародні теми будемо з вами обговорювати. Окей, а ні, так, ми все розуміємо. І оце позиція, до речі, бо ми зі своїми темами розберемось, зі своїми проблемами. До речі, тут пишуть, пане Бориславе, що таке? Одеса сьогодні без уваги? Ну що ви, Одеса завжди був в зоні моєї уваги. Я сподіваюся, що я правильно передав інтонацію, яку ви написали. Сьогодні і вся Україна тут. Я дякую всім, хто пише, хто активно, хто ставить вподобайки. Дякую взагалі за те, що ви дивитесь. До речі, про те, що ти сказав, ти дуже правильно кажеш. Путін публічно не вважає Зеленського президентом. А все чому? Тому що Зеленський, як самий розумний, самий досвідчений, коли всі йому казали, звернись до Конституційного суду, отримуй висновок, що ти і далі президент, бо не може провести вибори, через це, а він проігнорував, тому що боявся, а вдруг скажуть, що я прострочений. І от що ми бачимо? Що сьогодні Зеленський каже, треба зустрітися з Путіним, ну треба дуже зустрітися. Виходить Пісков, не Путін навіть, Пісков, і каже, ну треба ж розібратися з легітимністю президента України. Він сам себе загнав в пастку, з якою вийти не може, тому що зараз не вистачає голосів для прийняття рішення в Конституційному суді. І більше того, запізно. Ну це вже буде виглядати не дуже. Все треба робити вчасно, по процедурі, по закону. Як є фраза? Не знаєш, як робити? Роби по закону. Зеленський не знає, як робити, робить по приколу. А потім вся країна жаре кроваві травневі шашлики і відхаркує їх окупацією, проблемами, знищеними життями і судьбами. Тому от я б дуже не хотів, щоб шоумен знову перемагав президента. А в Зеленському президент постійно програє шоумену, який хоче овацій, гучних заяв. Нам не заяви потрібні, нам результати потрібні. І це треба розуміти всім. Дивись, але ж давай відверто, от який піп, такий прихід. Ми ж знаємо цю приказку. І зараз я бачу, що депутати під стать шоумену. Виходить найпотужніший общіпувач гусів на трибуну Верховної Ради і робить заяву. Дивись, я зразу скажу, адекватність цієї людини під великим питанням. Але вона виходить і каже, нас обрав Господь! Це голова фінансового комітету Верховної Ради Гетманцев стосовно обрання слуг народу до Верховної Ради. Наступною заявою буде вся влада від Бога. Хто критикує, той проти Бога. Ну так на Росії, до речі, хто не знає. Вибачте, але це ж задурка. Ну, Віть, давай відверто. Депутатський корпус, я вважаю, після такої заяви має пройти обов'язково. І, до речі, кандидати наступних виборів, я давно казав, треба приймати закон, який буде вимагати обов'язкове проходження психіатричної наркологічної експертизи. Бо ненормально, коли країною керують ідіоти, психопати і наркомани. Потрібно перевірити. Бо у нас як? Помічник повинен пройти перевірку, а депутат ні. Так не може бути. Водій, коли здає на права, і коли йде здавати, людина, коли на водійські права, вона отримує від нарколога документи. Тож водієм можна не бути наркоманом, а наркоман може бути або алкоголік, або психопат, може керувати країною з парламентом. Здуріли що? А така заява взагалі, ну що це таке? Тому пройти перевірку варто всім, по-перше, щоб зняти питання. Бажано взагалі там всі, щоб от у всіх зняти всі питання. Але як треба сприймати такі заяви? Це нова норма? Що це за істерика була?
Це всі, кому 30+, пам'ятають цей фільм, ну, комедія, «Боярські три мушкетера», да? Радянська комедія, яка знімалась, до речі, у Львові і знімалась Одеською кіностудією. Так там є же це ж епізод, коли галантерейщик Бонасьє, якому Боярський там наставляв рога, і він там здав же ж Д'Артаньяна кардиналу і вийшов, і там типа «Я і кардинал спасли Францію, я і кардинал». Ну тепер галантерейщик і кардинал спасли Францію, да. То тепер треба сказати, що вони нервно курять в стороні, тому що є Данілка Гетьманцев, да, якого, як влучно сказав Борислав Береза, знають як щипателя гусей. Знову ж проводимо ще одну аналогію, що був великий сліпий, тобто Михаил Самуилович Паніковський, соратник великого комбінатора Бендера. Оце був там душитель гусей, любитель гусей, якщо хочете. Да? Але коли в книгі Паніковський помер, я плакав, я щиро, він жулік, я розумів, але я співчував, тому що як жалкий старик. За Гетьманцевим плакати точно не буду, не будуть плакати там тисячі бізнесменів, яким він шкоди наробив, мільйони ФОПів. Але хто такий був Паніковський? Паніковський – це був нещасний син лейтенанта Шміта. Да? А хто такий Гетьманцев? Я всім нагадаю, а Гетьманцев – син полковника ФСБ Сівковича. Ну, син умовно, тому що він був помічником Сівковича. Хтось забув, може, так, ми пам'ятаємо. Сівкович, зараз нагадаю, хто забув, сидить на Москві, і він розоблачений русський шпіон. І Гетьманцев його помічник, і тепер він каже, Бог мене призвав Бог. Боже, що ви там творите? Це ж, з одного боку, це шедевр же ж, да? Я просто в шокі від офігівання. Там він каже, не ми обрали цей час, нас обрав Господь. Ні, Господь, дивись, це знаєш, ти коли згадав, до речі, Паніковського, я пам'ятаю, ти повинен пам'ятати цю цитату, але чи був покійний моральною людиною? Ні, він не був моральною людиною, він був колишній сліпий, самозванець та гусекрат. І ти знаєш, це ідеальна історія про самозванців і гусекратів. Слушай, вони ж поплавлені, вони дійсно поплавлені. Більше того, а вони ж намагаються навіть перекинути відповідальність себе на інших. Той же самий Гетманцев, той же самий, ще раз, робить заяву. Україна на межі фінансової катастрофи. Так, він, голова фінансового комітету, людина, яка протягувала всі рішення, та, яка фактично знищувала ФОПів, та людина, яка сьогодні з Кімом і Тереховим створює партію, щоб переобратися хоч кудись, визнає, що Україна на межі фінансової катастрофи. Віть, скажи мені, будь ласка, а хто ж до цього довів країну? Хіба не Зеленський зі своїми слугами і тим самим Гетманцевим, які вже майже 7 років мають абсолютну владу в Україні, чи хтось інший? І що у нас попереду після такої заяви? Тут перше, що, знаєте, прислів'я «світа ділає короля», світа робить короля, да? А якщо король голий? А світа ж робить короля. Я згоден з тим, що, або, як казав Ніцше, коли ви дивитесь в безодню, знаєте, безодня оглядується в вас. І тому їх плавить. Якщо у вас нарцис і ви в команді нарциса, а я стверджую завжди, як менталіст, середовище виховує. І тобто, якщо поплавлений президент, у якого там типа таракани бігають зовсім по-іншому, ніж в більшості людей, то поплавлені бувають і ті, хто поруч. І чи є прививка від цього? Я вважаю, що я привитий. Да? Я точно привитий від комунізму, від популізму, від всяких дебілів, дегенератів, я їх розпознаю нараз. Але і то я сумніваюсь, там, чи вони на кривій козі не заїдуть якось з тила і не обмануть мене. Да? То я прошу, що якщо король нарцис,
то їх плавить теж від нарцисизму. І ми це побачили. Гетьманцев дійсно думає, що він там його призвав Господь врятувати Україну. А можна не треба. Там, типа, ви просто йдіть в сторону, ми випливемо самі. Не треба нас притоплювати, кажучи, що ми врятуємо. Да? От, цього робити не треба. Тому Гетьманцев, знаєте, його покусав Зеленський, він став нарцисом. Це очевидно. От, і тепер стосовно самих, вчора соціологія, вона дуже маніпулятивна, ця соціологія вийшла, але я би сказав от що. Чи можуть вони, ця партія умовно, не даремно ж вони нахвалюють весь час харківського мера, да? І плюс в героях нас там з 22-го року невідомо чому Кім. От чомусь не генерал Марченко, який Миколаїв врятував, а Кім, який про це розказував, як вони там, типа, який він безстрашний, як він там, типа, ну, продавав емоції. Він не командував і нічим він і не міг командувати, але продавав емоції, і багато українців там на нього повелися, але згадуємо, українці, ви ж тоді велися на Арестовича. От я ні. У мене гріха перед дітьми немає. Я завжди голосував правильно, ми чисті перед совістю, нащадками планетою, да? Як Олійник говорив, значить, Кім, Терехов і Гетьманцев хочуть створити партію. І у них є шанс. І примкнувши к ним до них Арахамія. Не забувай. Да. І там ми подивимося, може ще хтось встряне. Там понятно, що, скажімо так, чому тут там Гетьманцев і, можливо, Арахамія, для того, щоб вони могли скористатися ресурсом зелених. Скажімо так, це проєкт антиразумков, тому що Разумков теж грав на лівізні. Знову ж, у нас насправді не 20% любителів популізму, а більше, десь до половини населення. Ну, важко сказати точно, тому що важко визначити ступінь популізму, що ну, чомусь не вірять, а чомусь вірять. Да? Я ще раз кажу, що підловити можна ну, майже всіх людей. Ну, я не знаю, кого, я про таблетки і себе розказував, да? Про пілюлі. От, тобто важко виміряти там, типа, ведеться людина на популізм чи ні, тому що межі популізму, де він починається і де він не закінчується ніде, можна там врати до безконечності. Але от що ти, типа, як сказати, що ця людина наївна, її можна обманути. Але, скажімо так, значна частина українського електорату в душе ліва. От, і на цьому грають. Мало того, частина ще ж залишилась ті, хто голосував за партію регіону. І тому чому виходить у таких популістів, от вони не зря в тройку зібралися, да, і примкнувши к ним Арахамія. Чому? Тому що Кім – це південь України, де регіонали колись збирали хороший урожай. Терехов – це схід України, де регіонали збирали урожай, де все одно, скажімо, праві політики не будуть вкрай популярні. Їм треба запропонувати. Тобто колишні виборці регіонів мають оглянутися і подумати, де тут нові лідери. Да? То, що регіонали скомпроментовані, за Бойка голосувати не будуть. Окей, а за кого? А от Терехов, а от Кім. Типа, жителі півдня України, ось вам Кім, а жителі Сходу України, ось вам Терехов. Він хороший, тим більше. І його ж не зря нахвалюють. А Гетьманцев для того, щоб обозначити політичну платформу. Ми будемо щипати гусей, ми все заберемо у багатих і віддадимо бідним. Так ми ж, Леонід Данилович би сказав, так це ж вже було. Це ж був совєтська власть, плюс електрифікація всієї країни, це і є комунізм. Дедушку Леніна вспомніть. Ти знаєш, як їх називають в політичній тусовці? Ухилянти за мир. Більш кращого визначення неможливо вигадати. Скажем так, на цій темі пасеться вже Юлія Володимирівна. Ну, Юлію Володимирівну зараз збривають. В цій темі сидить Разумков. І по прізвищу він якраз розумніший їх всіх трьох разом узятих. Да?
Але він не дружить з Зеленським, а Зеленському потрібен дружній проект, мало того, за який підуть і проголосують, який точно набере 5%. Ти не забувай ще але я ще раз скажу, я тепер, для мене вони особисто кровнички, тому що вони тягнуть знов регіоналів, це дружба з Росією і це комунізм. От що вони нам тягнуть. Українці, отямтеся, це ворожий Україні проект, але його тягне хто? Тягнуть друзі, соратники Зеленського як паралельний собі проект, як дружній проект. Блін, отямтесь, дурак той, хто голосує. Або проросійський, або, дурак, тому що вірить в комунізм, в соціалізм і в общее равенство в 21 сторіччі. Це утопія. Да, це хороша утопія, красива, ми теж за рівність, да? Її от не буває, тому що не буває рівності там за інтелектом, за силою, там, за ще чимось. От не можуть я бути рівним там Карузо там, чи ще кому. Чого? То, що Бог не насипав мені голосу хорошого. Да? Я не можу бути як Шевченко, тому що не дав мені Бог бистрих ног. Але у мені, слава Богу, насипали трошки розуму. Я можу, хоча б критичне мислення включати. Але рівних не буває. Не буває рівності в цьому світі. На жаль, чи на щастя. Погоджуюсь з тобою на 100%, треба еволюціонувати, але ще хочу додати. Треба країна, щоб робила правильні і нормальні стартові умови для всіх. А хто як добіжить, це вже ваша справа. І оце називається лібералізм, який проклятий був ще в Російській імперії, потім в Совєтському Союзі, що роль держави – це нічний сторож, держава забезпечує безпеку. Сервісна функція. Да, забезпечує безпеку і створює умови. Гадство створює умови. Ось тобі школа, іди учись. Ось тобі університет, іди учись. Ось тобі доктор дасть пілюлю, педіатрія, тебе спасуть, те все. Але далі ти сам. Но Гетьманцев приходить і каже, ні, ми заберемо зараз у них, і я шарю в тому, як бізнесу там, пощипать пер'я, дощипаються. І це все, мало того, ми ж знаємо, хто ж пам'ятає, кому за 50, всі ж пам'ятають совєтську власть, що була рівність, чи все-таки у секретаря райкома партії були більше, і у його дітей були більші можливості, ніж у мене. І могли тоді поступити тільки по блату. Правильно? Так же ж було. Все, забули. Ні, не забули. Я тобі більше скажу. Я вважаю, що... Ще раз, я хочу сказати, оці люди хочуть нас завести в Совєтський Союз, а я проти. Так от, Радянський Союз, добре описаний у Орвела в «Колгоспі тварин». І там ідеальна є виписка. Всі тварини рівні, але деякі рівніші. І от тут так само. І, до речі, серед слуг так само. Ти дивись, вони ж як вважають, що так всі рівні, але для нас закони не писані. Тому, якщо вони хочуть зробити, ми все добре розуміємо. До речі, не треба забувати, що в них там ще Усік буде на тому флангу пастися. І це теж дуже цікава історія. Але дивись. Усік може бути їхнім кандидатом від їхньої партії в президенти. Я думаю, що Усік буде кандидатом від своєї партії і буде переток. Це дуже... Дивись, я на днях дивився цікаві перетоки. Усік відрізає від зелених, Усік відрізає від слуг народу. Усік взагалі буде брати своє. Там своя гра, там дуже цікаво. Але при всьому цьому я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, якщо ви зараз дивитесь і забули поставити вподобайку, ідеальний час показати, що ви не тяготієте до Радянського Союзу, а тяготієте до нормальних відносин, поваги, підтримки і допомоги. Тому зараз поставте вподобайку, а ми будемо далі вам пояснювати, що відбувається. І не забудьте ще написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також звідки ви дивитесь цей ефір. Поширте відео, щоб інші теж дізналися. І підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Так от, дивись, чому я заговорив про те, що інше є? Є ж свіжий рейтинг Соцес. Ти ж бачив його. І він демонструє... Я бачу, дуже незадоволений, да. Маніпулятивне дуже все. Почекай, тут є така історія, я говорив з деякими людьми, вони кажуть, почекай, ми ж бачимо результат, ми ж не знаємо, як поставлене опитування було. Це перше, як воно формується. Я хочу, щоб ти зараз дещо пояснив.
Свіжий рейтинг соцсети демонструє, що Залужний лідирує по довірі, а на виборах за його як потенційна партія, так і він залишаються пріоритетними кандидатами до України. А Валерій Залужний очолив рейтинг довіри серед українців 61,6%. Крім цього, якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, то партія Залужного набрала би 21% виборів, вже усі інші партії, зокрема «Слуг народу», ЄС, «Батьківщину». Скажи мені, будь ласка, я побачив декілька маніпуляцій. По-перше, штучно надута партія Гетманцева, по-друге, припущена навмисно партія Разумкова, погралися з іншими, там помітно це помітно. Як соцсет міг так зробити? Це через опитування, чи так проведено, чи ще що? І оця історія, мені дуже сподобалася, малюють високий рейтинг Зеленському в першому турі, а далі забувають про все інше. І кажуть, а другий тур не показують взагалі. І це головна маніпуляція. А от розкажи мені, будь ласка, а що це було і взагалі як сприймати тоді такі соцопитування? І хто замовник тоді такої подачі? Я думаю, що замовник може бути як Буданов, так і, власне, і Гетьманцев. Так і Офіс президента. Але чому я все-таки думаю, що не Офіс президента? Чому? Тому що тут показаний дуже низький рівень довіри. Тобто перед цим ми дивились рейтинг КМІСа, і там рейтинг довіри до Зеленського на рівні 61-62%, здається, 62%. А тут показаний, що він там ой-ой-ой, наскільки нижче. Цей рейтинг. Там щось... Там 49, 49, да, 49. 49 не довіряє, 43 довіряє. 49. От, то есть, а що ж таке за тиждень помінялося? Значить, якась контора нам дає неправильні дані. Але окей, я завжди стверджував і буду говорити далі людям, щоб люди не велися на рейтинги довіри, тому що довіряти можна 3 особам зразу. От, це я дівчатам кажу, ти довіряєш і Васі, і Петі, і Колі, але заміж треба йти за когось одного. Я от довіряю і Шевченку, і Реброву, і Шавковському. Реброву після вчорашнього провала збірної вже нет, але умовно довіряв. Але ж там, якщо голосувати якогось на головного тренера збірного, то треба ж вибирати когось одного із 3, да? І от там, ні, я за Реброва не проголосую. А вчора ще ж ти довіряв йому, Вітя, скажуть, то було вчора. От, к примеру, щоб ми знали, що рейтинги довіри – це ні про що. А от, в чому тут ще маніпуляція? Нам показали перший тур, а не показали другий. З яким розривом перемагає Залужний у Зеленського в другому турі? Мало того, маніпуляція була ще наступна. А чому ви міряли партію «Слуга народу»? Це ж очевидно, що такої партії на виборах ми не побачимо. Вона буде називатися якось, щоб вона асоціювалась з Зеленським, але не з оцим кодлом бидлячим, яке ми зараз маємо в Верховній Раді, оцю кляту монобільшість, чи умовно монобільшість. Тобто, люди добрі, щоб ми з вами розуміли, такої партії не буде. Піде умовний блок Зеленського, чи Зеленський і його команда, чи команда Зеленського. Якось вони вони перебрендірують. І якщо мірять «Слуг», то буде такий рейтинг. А якщо, тобто маніпуляція була на рівні складання оцього прайс-ліста, а ви пробували поставити не «Слуг народу», а команда Зеленського. І відповідно ви отримуєте результат, рейтинг Зеленського, мінус десь 20%. І ви побачите результат партії. Розуміємо? Тобто це маніпулятивно. Плюс вони дійсно могли там 1-2% поміняти рейтингу. Комусь додати, комусь ні. Тепер по Буданову. По Буданову там теж маніпуляція є. Тому що кажуть, бачите, найбільше перетікань у Буданова. Знову ж, я не впевнений, що можна довіряти результатам. Але якщо допустити, що результати ці вірні, правильні, крім того, що неправильно прайс-ліст ставив, що просто не махлювали з цифрами, а махлювали з питаннями. Маніпулювали з питаннями, це вже очевидно для мене. Да? Але якщо взяти, що маніпулювали з цифрами, то виходить
Ой, не з цифрами, а з питаннями, а з цифрами типа не маніпулювали, і типа да, от бачите, перетоки до Буданова. Але знову, в чому маніпуляція тут? Конкретна маніпуляція в тому, що, понятно, що у Зеленського якщо, тобто, що таке перетоки? Це якщо там, типа, а уявіть, якщо вашого кандидата не буде. І всі, хто дає голоси за Зеленського, тільки що ж, я ж типа сказав, що, ну, Боже збав, звісно, про мене, щоб ви навіть подумати страшно. Але, к примеру, ну, хтось, умовний якийсь там Пупкін, да, Пупкін каже, я голосую за Зеленського, то, що я там, типа, наївний дуже. От, а якщо не буде твого кандидата, ух ти. І тоді перетікання від Зеленського дійсно йдуть до Буданова. 38% тих, хто за Зеленського, якщо Зеленського нема в списку, 38% перетікають до Буданова, даючи йому оцю лінію маніпулятивну. Що дивіться, все ж перетікає до Буданова. Буданов самий перспективний. Ні, так подивіться далі. А чого, от, до речі, навіть Українська Правда і ніхто не опублікував, а тільки треба дивитися саму соціологію Социса, щоб подивитися. Да, 38 від Зеленського перетікає до Буданова. Але там 20 з чим, то от немає у мене перед глазами цього дослідження, іменно социсовського, да? Перетікає куди? Перетікає Залужному. Менше, ніж до Буданова. Тобто, умовно, якщо Зеленський взагалі не балотується, не йде нікуди, да? Скажімо так, то перетоки найбільше перетікає. Ну все, немає Зеленського в списку. Ну що ви хочете з цього там? Типа, ну утріться, все, немає вашого любимчика, він сказав, я устал, я ухожу. І що ж тоді? І да, ті, хто хотіли проголосувати за Зеленського, 38% переходять до Буданова. Але умовно 28% переходять до Залужного. І тобто перетоки у Залужного тільки хороші. І тільки за рахунок Зеленського якісь перетоки у Буданова. А чого ж ви не показуєте другий тур? І тоді ж логічно буде показати, тобто хороша соціологічна контора показала би, що, дивіться, якщо Зеленський буде, то буде отак. А якщо, то в другий тур виходять, умовно, Залужний Зеленський, і Залужний Зеленського розкатує в другому турі, там, як рве, як тузі горілку. Але якщо Зеленський не балотується, в другий тур виходять два генерала – Залужний і Буданов. Там, типа, виходять, і тоді в другому турі буде такий результат. А чого ж ви не показали результат Залужний-Буданов? А то, що комусь це невигідно показувати. І тому показали тільки те, там, де можна зманіпулювати. Показали, що партія Гетьманцева на кураже вже на третьому місці, то що слуги. Так ви міряєте не не з партією «Слуга народу», а з партією «Команда Зеленського». І тоді у вас не буде такого куража. Да? І ви правильно показуєте другий тур, тому що інакше оця вся соціологія, вона трошечки, скажімо так, ні о чому. Ну так. Сумно, я тобі можу сказати, сумно, але Да. це констатація факту. І ще одне, знаєш, те, що люди граються в вибори, коли виборів немає, говорить про одне, що їх фокус уваги на виборах, а не на перемозі країни. Ну, може, тому і про слово перемога влада забула остаточно, і воно не лунає. Бориславе, очікування людей трошки от якраз не такі. Ми починали з очікувань, що очікування – це маніпуляція. От я приїжджаю, ну я ж широко известен в вузьких кругах, да, як політтехнолог, і я заходив на одну дружню кафедру, не кажу в який університет, щоб не підставити. Щоб їм не прилетіло. Щоб їм не прилетіло, я тобі страшний в цьому плані. Але заходжу там, ну, у одного доктора наук день народження, я там чисто символічно, щоб пригубить, ну, привітав, тому що це, ну, велика людина. От, але всі зразу, ну, що там, Вітя, як вибори, хто буде президентом, як голосувати, там де ще, що ще. І видно, що я кажу, з якою целью ви інтересуєтесь? Ви ж гадство за 30 кілометрів до фронту, там ви не про те думаєте. Але думається ж, кажуть люди, думається ж, ми ж хочемо, що як тільки закінчиться, щоб зразу, щоб на другий день оголосили вибори. Тобто очікування людей на зміну влади сумасшедші, просто сумасшедші. І тому не можуть не думати це. І тому
ну, я не Хай знаю, люди думають і сподіваються. Політики повинні займатися інтересами держави. А вони не політики, вони політикани, на жаль. І Да. вони вирішують свої інтереси. І ще один момент. Ти знаєш, вчора там в одній бригаді прийшли нагороди, і мені телефонували хлопці, і по відеозв'язку показували: дивись, прийшли нагороди, от за це. Я кажу: хлопці, ну це супер, а ви ж ви розумієте, що воювати буде ще хрен скільки років. Вони кажуть: та ми все розуміємо, єдине що, хочеться розуміти, за що ми воюємо, бо якщо після війни вибори і переможе знову Зеленський і Усик, ми валимо з країни, да. всі кажуть, всі. Такого не було. При тому там різні є. Там є політичні. Я Бориславе, теж, і мені ж таке кажуть, причому, і це ж кажуть найрозумніші люди, найхоробріші, найпасіонарніші, що, типа, цій країні капздець. І я кажу, я не валю, я буду продовжувати боротися за цю країну. Але ж я старенький, але, ну, я ще то не старенький, але, умовно, я дядько, да? А як же ж мої діти? Бо мені завтра на пенсію, я тут можу там розказувати. Але ж мої діти, який вибір, яке майбутнє для моїх дітей? І всі ж так кажуть, що да, і ми, може б, не звалили, але а що робить дітям в країні, в якій буде безнадьога? Тому що із Зеленським, із Гетьманцевим безнадьога. Віть, там гірша ситуація, я тобі поясню, про що йде мова. От я говорив, я кажу, ну головна мета, чому? Тому що це не кінець війни, це буде пауза. І це треба розуміти всім. І щоб унеможливити наступний етап війни, повинна прийти інша людина. Якщо будуть хтось ну дивись, потім знову воювати за них я не хочу. І от вони мені коли це кажуть, я розумію цю мотивацію. Тому, і, до речі, там один сказав, говорить, ну да, вони обирають, а ми потім воюємо. Це теж дуже цікава історія, бо ті, хто обирає Володимира Олександровича, щось не поспішають захищати його і себе в Збройні Сили України. На жаль, це теж правда. Гаразд, але скажи мені, будь ласка, при всьому цьому люди, які сьогодні на посадах поставлені Зеленському, почувають себе дуже непогано. Давай відверто. Наприклад, постійно ЗМІ пишуть про якихось там чиновників, про якихось там можновладців, які вляпуються в цікаві фінансові скандали. Чоловік, екс-заступниці міністра енергетики, продав куплену за 10 тисяч гривень Тесла у 82 рази дорожче. Про це пише зараз Слідство.Інфо. Ну, уявляєш собі, купити, от це офіційна інформація. А він за 3 копійки купив її, мабуть. За 10 тисяч, а продав за 820 тисяч. І це офіційна інформація. Вигідну покупку чоловік екс-посадовиці Ольги Єхимчук, Деніс Мержук, здійснив у травні 24-го року. Тесла модель 3 2022 року випуску, яка має ринкову вартість до 23 тисяч згідно з декларацією, обійшлась йому в 10 тисяч гривень. І такі випадки у можновладців з команди Зеленського не поодинокі. Ну, давай відверто. Ми ж пам'ятаємо, як заступник голови ДБР, вірніше, тітка його дівчини, купила в центрі Києва в елітній будівлі квартиру за 50 тисяч, що було 18 разів дешевше, ніж така ж квартира на ринку, яка коштувала. Ми пам'ятаємо заступника генпрокурора Вербицького, який теж, ну, і так кожен з них. Ми пам'ятаємо голову антимонопольного комітету, який все купив за малину. А депутат від «Слуги народу» Халімон, ми пам'ятаємо цю історію, купив будинок на початку повномасштабного вторгнення на Печерських пагорбах за ціну значно меншу. І, до речі, так і не зміг пояснити, звідки гроші. Хоча уникнув відповідальності. Так от, дивлячись на все це, в мене тільки одне запитання. Це просто їм всім так неймовірно щастить з покупками? Чи це банальна схема легалізації грошей людьми, які причетні до влади? До речі, оця Ольга Єхимчук була у міністра енергетики, заступницею у той самий Гриневич, яка була звільнена після Міндічгейту. Тож, поки війна, вони банкують. Ну, тоді в мене до тебе запитання. А яка тоді мотивація у таких людей робити все, щоб війна закінчилася?
О, так, це точно. Ну, тобто, очевидно, що Гарне запитання, правда? да, очевидно, що ці люди, звісно ж, їм не повезло, да? Як той казав, кому повезет, у того і петух снесет, да? Але ми ж можемо там глузувати. Звісно ж, ми віримо, що Тесла от з 23 тисяч, але ви зайшли в салон і за 10 тисяч гривень купили. А що? Ну все нормально, так і треба, хорошо. Повезло, сторгувались, вміють сторговуватися, вміють ціну збивати. Ну, взагалі, вони б на переговорах так ціну збивали. От, якщо з таким щастям, то це Путін должен согласитися з ними на мир десь посерединки Волги. Там, типу, от Волгоград ще наш, а вже туди, де Ахтуба, там туди, на ту сторону до Казахстана, то так і бить. Російська Федерація. Ну, по їхній логіці, бо вони вміють так збивати ціну, що страшне. Той квартиру купив 18 разів дешевше, цей машину в 20 разів дешевше. Але ж ми розуміємо, що чудес не буває, що це просто схема ухилення в декларації, щоб потім всі не сказали, ух ти, а на які шиши. Так от просто повезло, сторгувався там, типу, а от на малині заробили. От, ну, страшне, жуть. От, і тому питання Берези, очевидно, правильне. А чи хочуть ці люди закінчувати війну? Тому що їхня маліна тоді буде як свадьба в Маліновці, да? Власть міняється, а власть зміниться. Як би вони не хотіли, як би вони не маніпулювали з соціологією, влада в Україні після війни зміниться. І тому головне питання до Зеленського. Володимир Олександрович, як довго ви хочете ключове слово, продовжувати війну нашою кров'ю? Як довго? І відповідь, я роблю сміливе припущення, що не до путінської навіть смерті, а до своєї. От. А він же ж збирається жити ще довго. Чому? Тому що втрата влади для них, очевидно, може коштувати і свободи. Тому вони влади не хочуть втрачати. Тому їхній план – це прикрутити фітіль війни, але щоб військовий стан не закінчувався ніколи, і щоб Володимир Олександрович був вічним президентом. Ну, скільки потягне. Або якщо і передасть владу, то там, ну, не знаю, власним дітям. Як аятола. Дивись, можна жартувати на цю тему, але це головна мотивація. Бо ми ж знаємо цю цитату. Коли діти еліти не воюють, то це не війна, а бізнес. Ну, це, до речі, правдива історія. І тут треба робити висновки і думати. До речі, я знаю дітей депутатів, які воюють сьогодні на фронті. Але це діти депутатів від опозиції. Я знаю дитину колишнього генпрокурора і знаю, де він воює. Я знаю деяких високопосадових суддів, колишніх міністрів. Я знаю, ну це дійсно, я знаю, де воюють ці діти, знаю, хто з них де знаходиться, хто отримав поранення, до речі. І про це мовчать навмисно, я розумію, чому. Але я знаю точно, що не воюють друзі Зеленського, не воюють його рідні, не воюють його бізнес-партнери і колеги. Навіть пропагандони його не воюють, і якщо когось з них випадково мобілізують, то його все одно ховають в такому підрозділі, щоб він і не напрягався, і нічим не ризикував. І далі працював пропагандоном, до речі. Тому в мене все більше питань, чи ці люди, раховуючи заяву, пам'ятаєш, Петрова, а мені він каже, йому подобається те, що війна, його все влаштовує, в нього все добре. І от таких людей все більше і більше в оточенні Зеленського. Тих, хто хотів би перемоги, там не так багато. Це, до речі, для того, щоб подумати про те, що відбувається. Віть, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за наше спілкування, за твої відповіді. До речі, знаєш, от люди пишуть, є у Бобренка фірмовий гумористичний стиль. Це не гумористичний, це називається сарказм і іронія. Це коли людина про серйозні речі говорить скрізь таку призму посмішки для того, щоб хоч цю гіркоту якось збити. Я тобі дякую за те, що ти збиваєш цю гіркоту і даєш надію, що все ж таки все виправиться. Віть, дякую і до нових зустрічей за тиждень. Па-па.
Но пасаран, тримаємося. Друзі, вам я дякую за те, що ви дивилися це відео. Дякую за те, що вже поставили вподобайки, підписались, прокоментували, поширили. Але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Це найголовніше. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб в Україні було це майбутнє. Дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, чи був цей ефір інформативним, чи отримали ви відповіді на свої запитання. І до нових зустрічей. Па-па.